на 777 пригоди всім. Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучері. Далі в цій студії ми підбиваємо інформаційні підсумки цього дня, а це вже 805-та доба Великої війни. Ну і сьогодні ми разом із цивілізованою частиною світу відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Росія ж, яка боротьбу з нацизмом зробила частиною своєї пропаганди, зараз, по суті, є найбільшим втіленням нацизму і фашизму на планеті. У цей день головнокомандувач нашої армії генерал Сирський закликав світ об'єднатися для остаточної перемоги над нацизмом тепер уже з російським обличчям. Сирський зазначив, що українські воїни сьогодні ведуть боротьбу із російськими загарбниками задля того, аби реанімоване в Кремлі зло не поглинуло усю Європу. Тому це не тільки наша боротьба, це боротьба всього світу, перед яким стоїть завдання повернути вагу словам ніколи знову. 8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Мільйони українців віддали своє життя, щоб перемогти нацизм. Сьогодні ми знову, наче повернулись у ті часи, і змушені захищатись від нацистського нашестя, бомбардувань мирних міст, звірств і знущань над мирними людьми, депортації наших дітей. Але тепер це вже нацизм з російським обличчям. І знову, як і 79 років тому, для перемоги над нацизмом потрібна єдність усього цивілізованого світу. Лише разом ми можемо зупинити російський нацизм і здобути перемогу. Захищатись від російських бомбардувань нам довелося і цієї ночі. Це вже п'ятий удар по енергетиці за цю весну. Рашисти атакували об'єкти в 7 областях України, серйозно пошкодили 3 ТЕС, тож увечері сьогодні можливі відключення електроенергії. У ніч проти 8 травня Росія масовано атакувала Україну шахедами, крилатими та балістичними ракетами. Під ударом опинилися енергооб'єкти у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Сьогодні з 6 вечора до 23 можливі відключення по всій Україні. Зараз є знеструмлення у 9 регіонах, повідомили в «Укренерго». Ну, а в Міністерстві енергетики пояснили, що росіяни завдали нашій енергосистемі значної шкоди, пошкодили газовий об'єкт, тож нас з вами просять заощаджувати енергію. Міненерго уточнює, що після чергової масованої атаки на об'єкти генерації сьогодні можливе застосування обмежень, щоправда, лише для промислових споживачів у період якраз з 18 до 23. Ну, а застосування обмежень для побутових споживачів, для нас з вами, окрім Харківщини, не передбачається. Енергетики, однак, все одно просять українців економити в години пік з 7 до 10 ранку та з 17 до 22. Ну і у Державній службі з надзвичайних ситуацій сьогодні розповіли і фактично загострили на цьому увагу, що якраз у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні над ліквідацією наслідків російських обстрілів сьогодні змушені працювати 350 наших рятувальників по усій країні та 100 одиниць спеціалізованої техніки. У Львівській області росіяни влучили в 2 об'єкти енергоінфраструктури, повідомив про це голова Львівської обласної військово-цивільної адміністрації Максим Козицький. На об'єкті генерації у Червоноградському районі є 2 осередка загорання, також постраждав і об'єкт критичної енергетичної інфраструктури у Стрийському районі області. Ворог завдав ракетних ударів і по Прикарпаттю. Ціллю був об'єкт енергетичної інфраструктури на Івано-Франківщині. Внаслідок цього виникла пожежа. На місці події працювали відповідні служби, ну а вогонь, на щастя, вдалося оперативно ліквідувати, тож обійшлося без постраждалих, а стан пошкоджень самого об'єкту ще уточнюється. На Київщині уламки впали в 4 районах, пошкоджено лінії електропередач, приватні будинки та автівки і є проблеми зі світлом у деяких населених пунктах. За словами начальника Київської УВА Руслана
Кравченка. Вночі росіяни атакували області як дронами камікадзе, так і крилатими ракетами. Влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано, але водночас падіння уламків виявили в 4 районах області, як я вже казала. На жаль, внаслідок падіння цих уламків є постраждалі люди, 2 – жінку та чоловіка із численними пораненнями кінцівок та осколковими пораненнями доставили до лікарні, а в області зафіксовано і пошкодження ліній електропередач. Також росіяни сьогодні атакували і столицю крилатими ракетами з різних напрямків, але всі цілі було знищено, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Далі, на Кіровоградщині постраждала одна дитина, під удар потрапили там об'єкти енергетичної інфраструктури, постраждало близько 30 житлових будинків, громадський транспорт та автомобілі. А у Запоріжжі пошкоджена будівля пожежно-рятувальної частини. Задля безпеки на місці ліквідації пожеж рятувальники використовують спеціальну техніку, автодрабини з системами пінного гасіння, тактичний робот для гасіння вогню, тепловізори, прилади для контролю за рухом, конструкції і таке інше, розповіли у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Пекельна ніч сьогодні була і на Херсонщині. Ворожі війська беззупинно атакували місто та його околиці. Всього у Херсонському районі зафіксовано 7 пожеж, що виникли через влучання ворожих боєприпасів. У Херсоні горіли нежитлова будівля, гаражні приміщення та автомобіль, а також господарча споруда. Ну і вже сьогодні так само Росія атакувала цивільну залізничну інфраструктуру у Херсоні. Про це повідомили в Укрзалізниці. Внаслідок ворожих ударів пошкоджені колії на вокзалі міста. Наразі рух поїзда Київ-Херсон-Київ залізничники тимчасово обмежили до Миколаєва. Звідти пасажирів до Херсона зворотньо вестимуть автобусами, розповіли в Укрзалізниці. Ну і, власне, чим росіяни атакували? Калібри, іскандери і кинджал, а також десятки крилатих ракет. Сьогодні вночі летіли на нас з вами. Наші сили протиповітряної оборони збили 39 із 55 ракет і 20 із 21 шахеда. Розповів про таке командувач повітряних сил Микола Олещук. За його словами, у ніч проти сьогоднішнього дня окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними безпілотниками. Загалом російські терористи застосували 76 засобів повітряного нападу. Ну і так само в наших повітряних силах зазначили, що мета окупантів – це знищити нашу енергетичну інфраструктуру. Також там попередили, що Росія, вірогідно, продовжуватиме комбіновані удари по Україні. Ну і, власне, щодо російських можливостей продовжувати удари і, власне, того озброєння, яке застосовується. Цікавим фактом сьогоднішньої атаки є те, що буквально з конвеєру Росія використала для атаки модифіковану ракету Х-101. Як розповідають у Defense Express, зокрема, на фотографіях збитої ракети видно серійний номер на крилатій ракеті. Він вказує на те, що вона була виготовлена у другому кварталі 2024 року. Тобто цю Х-101 росіяни взяли буквально із конвеєру для ударів по території нашої держави. Вперше використання російських ракет з такою новацією для ударів по Україні було зафіксовано наприкінці березня цього року. Ну і це може означати, що російський військово-промисловий комплекс на цей час тільки розгортає виробництво ракет Х-101 із подвійною бойовою частиною. Тобто ця модифікація ракети полягає в тому, що дійсно тут росіяни використовують бойову частину уже масою 800 кілограмів. Тож, власне, от така ситуація. Ну, а на Заході знову, власне, обурені російськими атаками по території нашої держави. І топ-дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що Україна потребує негайно систем протиповітряної оборони. За словами Бореля, остання масована атака поповнила список численних воєнних злочинів Ерефії. Тож, Україна –
терміново потребує адекватних систем протиповітряної оборони. Борель зазначив, що посилення нашої ППО, а також створення фонду військової допомоги для України будуть пріоритетом на засіданні Ради у закордонних справах за участю міністрів оборони. От, власне, реакція безпосередньо топ-дипломата Європейського Союзу. Ну і стосовно того, що дійсно Україні потрібно більше протиповітряної оборони, то тут наші партнери, як то кажуть, від слів перейшли до діла. І безпосередньо міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, перепрошую, попросив Швейцарію передати Україні комплекс «Петріот». З такою ініціативою Німеччина виступила для зміцнення протиповітряної оборони України. Повідомляє про це тамтешня преса. Однак переговори не привели ні до яких результатів. Будучи нейтральною державою, Швейцарія не передає воюючим сторонам військову техніку чи озброєння навіть Україні. Ну і так само журналісти пишуть, що Берлін кілька разів намагався переконати Берн дозволити передачу Україні озброєння, зокрема також і боєприпасів для зенітного танка «Гепард». Однак федеральний уряд Швейцарії не зміг дозволити реекспорт цих боєприпасів швейцарського виробництва. Ну, от, власне, от така ситуація. Але я нагадаю, що дійсно наші партнери працюють над пошуком додаткових систем протиповітряної оборони для захисту нашого неба. Наше небо дійсно потребує, власне, величезного захисту, ще більше комплексів і систем протиповітряної оборони. Так само, якщо ми говоримо не тільки про нічну атаку, а й про російські терористичні дії, які не припинялися і вже сьогодні в день, то росіяни продовжують без жалю гатити по Харкову. Сьогодні у місті також зафіксували прильоти у житловому районі. На превеликий жаль, постраждали діти. Росіяни вдарили по спортивному майданчику в Харкові. Серед постраждалих, як я вже сказала, дітвора. Сьогодні в Салтівському районі міста внаслідок атаки постраждало 7 дітей. Ну і, власне, повідомив про це також і очільник регіону, і мер міста. Детальніше про наслідки сьогоднішніх обстрілів розпитаємо нашої кореспондентки Анни Черненко, як завжди, долучається до нас із Харкова. Аню, вечір добрий, мої вітання. То яка зараз ситуація? Вітаю, так, рада бачити. Попри все, дійсно, у нас, на жаль, зросла кількість поранених до 7 людей. Серед них 4 – це дітки і 3 – це дорослі люди. От щойно з'явилася інформація від наших правоохоронців про те, що ще 2 дорослих звернулися до лікарів. Це чоловік 55 років і жінка 32 років. Дуже хочу одразу наголосити увагу на стані дітей, бо дуже складні, дуже важкі, малеча. І от стало відомо, що окрім хлопчиків, я думаю, повідомляли про це раніше в ефірі, що в нас поранені 3 хлопців, 2 14 років, старшому 15. Вони знаходилися на шкільному футбольному полі, просто грали в той час, коли от в районі було відключення світла і знаходилися саме там. Що також стало відомо про постраждалу дівчинку, їй 8 років, і у неї через вибухову травму закрита черепно-мозкова травма. Вона також госпіталізована, от за даними правоохоронців, всі наші постраждалі в лікарні. Щодо хлопчиків, то вони дуже важкі, щиро вірю в те, що наші медики допоможуть, і вже відомо, що будуть проведені операції, і навіть можливо щось терміново вже провели дітям. Я хочу просто окремо наголосити на тому, що цей вибух ми чули, перебуваючи в зовсім іншому районі міста, і от коли приїхали вже туди на місце працювати, то зрозуміло, що це школа знайома, ми навіть колись її знімали в репортажі про ремонти, такий великий, красивий ремонт робили в школі. Будували, до речі, цей шкільний стадіон саме в той час, коли ми приїжджали. І от, як ви бачите, на місці приїхали всі екстрені служби, як і завжди. У нас 3 багатоповерхівки пошкоджені, газовики відпрацювали на місцях, одразу перевірили все на предмет витоків. Максимально люди одразу згуртувалися до того, щоб ремонтувати, що можуть, так, вимітати скло, прибирати уламки всього цього. Ну і експерти, звісно, відпрацювали на місці, вони зібрали всі ці уламки і вже ведеться робота встановлення боєприпасу. Хочу
також сказати, що дуже багато в нашому інформаційному просторі було інформації, розголосу про те, що не спрацювала тривога під час того, як почалися ці вибухи. От ми спеціально про це запитували наших правоохоронців. Відповідь проста і логічна, і тому будь-які вкиди знову від росіян в пабліках, в телеграм-каналах, просто не зважайте на це, тому що вони зроблять якусь фейкову новину запросто з будь-чого. І також ми познайомилися, перебуваючи на місці, з жінкою, яка буквально за кілька хвилин до вибуху вона лишила той стадіон. Я пропоную послухати і очевидців, які пережили все це, і вже наших правоохоронців, які відпрацювали на місці, вони детальніше опишуть картину того, що відбулося, і, звісно, скажуть про те, що відомо було на той момент щодо боєприпасів, яким відбувся обстріл. Я ходила на шаги, нашагивала. Мені треба 10 тисяч шагів із-за коліна нашагати. Я ходила, ходила, дівчинка сиділа, я сумочку возле неї оставила, вона з дитином була. Стеша, дівчинка маленька. І вторая бігала, і три мальчика на полі бігали. Ми посиділи, я постояла, вони посиділи, я пройшла шаги. І все, уходить. І вона кричить: «Стеша, пойдемо домой, пойдемо». Ми от так піднялись по ступенечкам, а мальчики вже збирались уходити. Теж одягались уже, рюкзачки одягали, все. Ну я не оглядувалась, не знаю, ушли вони чи ні. І я піднялась. І тут бабахнуло. Ну, я почти впала. Воно як посипалося, воно, ви знаєте, таке впечатлення, що ось-ось пролетіло. І такий удар, я думала, що попало в дом. На момент вибуху повітряної тривоги не було, оскільки не було зафіксовано саме на радарах повітряних цілей, які б летіли там на місто чи на область. Але хочу зауважити, що є велика кількість типів ракет у РФ, які летять на наднизьких висотах, і не всі типи ракет вони видні на радарах протиповітряної оборони. Зараз відкрите кримінальне провадження саме для перевірки обставин, що це за тип ракети. Влучання в дитячий майданчик, в футбольний дитячий майданчик, я розташований на території середньої школи в місті Харкова, серед житлового масиву, де поруч є лише багатоповерхівки. Три дитини 2009 року народження, які навчаються в цій же школі, вийшли серед дня погуляти футбол, тому що в домі не було відсутня електроенергія. В цей час прильот. З трьох дітей два тяжкі в тяжкому стані. Будемо сподіватися, всі ми будемо сподіватися, що вони залишаться живими. У одного констатована травматична ампутація кінцівки, крім того, пошкоджені легень і влучання в голову. Тому будемо сподіватися, що все ж таки він витягнеться і одужає. І наостанок хочу сказати, що сімох постраждалих, сімох поранених, п'ятеро лишаються в лікарні, це чоловік, четверо діток і жінки, 32 роки і 80 років, їм надали допомогу на місці. У найстаршої постраждалої 80-річної жінки, в неї гостра реакція на стрес, дуже великий переляк. Будемо слідкувати за ситуацією, сподіваюся, що станом завтра на ранок, хотілося б дуже, щоб ми могли сказати, що дітям стало легше і хоча б трошки, і будемо чекати дуже от якихось таких якоїсь інформації завтра на ранок від медиків. Так, звісно, сподіваємося на це щиро. Дякую дуже, Аню, як завжди, за те, що долучилась до нашого ефіру і розповіла про складну ситуацію на Харківщині і безпосередньо в обласному центрі. Отже, друзі, Анна Черненко, наша кореспондентка з Харкова, була з нами на зв'язку. Ну, а ситуація ускладнюється ще й тому, що росіяни продовжують зосереджувати війська на кордоні, фактично, із Харківською областю. У тамтешній обласній військово-цивільній адміністрації попередили, що росіяни створюють, цитую, певне угрупування на півночі. Концентрацію фіксують, зокрема, у Курській області, яка межує з Харківською. Повідомив про таке очільник тамтешньої ОВА Олег Сінігубов. У нього поцікавилися, чи є загроза наступу на Харків на тлі чуток про угрупування російських військ у Курській області.
області. Він відповів, що на східному напрямку Харківщини росіяни вже відновили активні штурмові дії. Це сталося після того, як вони замінили там свої підрозділи. В даному випадку ми говоримо про Куп'янський напрямок, але на цій ділянці фронту в окупантів успіхів, на щастя, немає. Власне, щодо відкриття, вірогідно, нового фронту і наступу на Харків, то очільник регіону уточнив, що плани евакуації Харкова вже розроблено, причому давно, і кожного місяця їх актуалізують. Щодо півночі. Ворог створює угруповання військ, певне. Далі аналізуватимемо. Це для ймовірного удару з півночі або інших територій. Вживаємо всіх заходів, щоб бути готовими і протидіяти тим викликам, які можуть бути. Далі поговоримо про складний, не менш складний, а й той більш складний відрізок фронту. Це, власне, Часів Яр. Там росіяни зараз усіх сил намагаються захопити місто. Однак жодного окупанта в Часовому Яру немає. Підрозділ ГУР «Кракен» показав бої за Часів Яр. І, як повідомляється, бійці наші героїчно тримають зараз оборону, щоденно знищують численного противника, палять ворожу броньовану техніку і беруть полонених. Звичайна робота сучасних героїв, розповіли, власне, в «Кракені». Зазначається, що окупанти намагаються просуватися із різних напрямків, однак завдяки обороні українських військовим їм не вдається війти в місто. Бійці також опублікували відео з Часового Яру, яке ви зараз бачите на своїх екранах. Це місто обороняють, зокрема, представники цього підрозділу вже більше як місяць. Підрозділ поділився кадрами безпосередньо бойових дій, евакуації поранених та, як ви бачите, виду на зруйноване місто. Уже інші військові розповідають, що дійсно підтверджують, точніше, інформацію про те, що жодних окупантів в Часовому Яру немає. Розповів про таке командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» Андрій Очинаш. Послухаємо. Ворог не зайшов у населений пункт. Немає жодного факту того, що він є десь на території Часового Яру. Збройні сили України триматимуть населений пункт до тих пір, поки це буде вигідно, поки це буде можливо, поки буде знищуватись максимальна кількість особового складу ворога. І ще один складний відтинок нашого фронту – це, власне, Покровський, Курахівський напрямки і в цілому південь Донецької області. Там, за повідомленням аналітиків Deep State, ворог просунувся біля Старомайорського та в Красногорівці. Зараз ми бачимо на карті невелике просування в районі Красногорівки і так само в районі Старомайорського, як я вже сказала. Що ж, детальніше про ситуацію на полі бою будемо говорити далі. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас, доброго вечора. Вітаю, добрий вечір. Отже, знову змушені говорити про просування окупантів, як я вже сказала, в районі Красногорівки та Старомайорського. Ми розуміємо, що вони незначні, але проблема в тому, що більш-менш постійні. То що це означає для фронту? Бої тривають, ідуть бойові дії, тобто ворог десь має тактичний успіх, абсолютно прогнозовано. В принципі, якихось оперативно-стратегічних проривів у них немає. Тривають бої місцевого значення на сьогоднішній день, які дають окупантам певні тактичні просування. В принципі, фронт тримають наші сили, немає якихось обвалів, попри всі складнощі і важкості, які є. Я не бачу на сьогоднішній день, скажімо так, перспективи говорити про те, що ворог може розвинути стрімкий успіх оперативно-стратегічного характеру. Можливо, звичайно, коли вони активізуються із північно-східного напрямку, що, в принципі, десь прогнозовано виглядає з Білгородської, з Курської областей, і спробують розтягнути наші сили, тоді їм є ризики того, що вдасться просуватися.
Зараз на сьогоднішній день, в принципі, ситуація вона виглядає контрольованою з точки зору утримання фронту нашими бійцями. Тут абсолютно я погоджуюся, що наші сили вони тримають зараз позиції стільки, скільки це можливо, стільки, скільки це необхідно, і фактично, ну, в першу чергу, настільки, наскільки це видається можливим за поточних обсягів озброєння, які є. Ну от ви теж сказали про те, що ну очевидно складніше стане нашим військам, якщо росіяни спробують відкрити, так би мовити, новий фронт і безпосередньо наступати на Харків. Про концентрацію сил знову ми змушені говорити. От, зокрема, таку концентрацію в Курській області коментував і очільник Харківського регіону. Але от на ваш погляд, тобто напередодні говорилось про те, що близько 50 тисяч військових росіяни сконцентрували вздовж наших ну північно-східних кордонів. В який період часу от росіяни дійсно могли би розвинути цей наступ? Ну, готовність у них, в принципі, на кінець місяця взагалі поставлена їм, їхнім командуванням. Відповідно, десь на цей час орієнтуються, що вони мають бути готовими розвинути, скажімо так, певний успіх. От, власне кажучи, ну не те, що успіх розвинути певну наступальну операцію. Я думаю, що ось ці терміни протягом цього часу десь вони і готуються. Тобто формують відповідно свої війська, видно, вже десь промацують облаштування, укріплення вздовж нашого кордону. Тому сьогодні було повідомлення Генштабу про те, що там при намаганні прорватися ДРГ було зупинено з Бугородської області на Харківщині. Те ж саме вони намагаються робити на Сумщині, виявляючи точки зосередження наших військ, розташування там певних засобів вогневих ураження і так далі. Тобто ведуть зараз ось таку розвідку, вивчають місцевість і так далі, і пробують за допомогою ДРГ прориватися, виявляти, скажімо так, викривати позиції наших військ, власне кажучи, і вистежувати ці маршрути, звідки вони можуть, скажімо так, просуватись. Ну, угрупування, яке є на сьогоднішній день, навряд чи воно за ці тижні, які залишилися десь до кінця травня, виросте набагато більше. Навряд чи, що воно стане з 50-100 тисячним, але дещо може збільшитися. Відповідно, в принципі, якщо ми говоримо про Курську область, там, скоріш за все, одні завдання – проводити диверсійні рейди, а вглиб української території, наскільки це можливо, тобто Сумської області. Якщо ми говоримо про Харківщину і Білгородську область, там дещо інші завдання, вони більш такі складніші, вочевидь, ставляться ворожим командуванням ворога. Ну, тому, власне кажучи, от приблизно так цей контингент він не буде виглядати. Десь він трошки може ще зрости, збільшитися, але, в принципі, ну так, загальна його статистика вже зрозуміла. А які шанси, що, власне, запаси нашої армії суттєво зростуть за ці кілька тижнів, як ви сказали, до кінця місяця? Тому що от ми зараз вже бачимо, що складна ситуація на фронті, і наші військові змушені відступати через те, що ми все ще відчуваємо дефіцит боєприпасів. І в цілому західної допомоги уже більше, ніж два тижні прийшло з моменту розблокування, так, і ухвалення цього рішення за океаном. То які шанси, що до травня от ситуація з забезпеченням наших бійців може суттєво змінитися? Вона буде змінюватися. Поступово вона все ж таки буде змінюватися, забезпечення буде надходити. Єдине, що все одно, для того, щоб акумулювати потрібну критичну масу боєприпасів, снарядів, все ж таки потрібен певний період часу. Ось це треба розуміти. І він може там тривати навіть і до середини червня, поки це все буде накопичено. Але я скажу, що на деяких ділянках, на жаль, це не можна сказати ще зараз про весь фронт, але на деяких ділянках уже ситуація із забезпеченням артилерії нашої дещо покращується. Тобто це вже помітно якраз за рахунок надходження саме тієї допомоги від Сполучених Штатів. На жаль, є, скажімо так, ще ми бачимо певні, скажімо, пригальмовування з точки зору постачання, але я думаю, що вони все ж таки будуть вирішені. Ну, я маю на увазі західної допомоги. В принципі, шанси на те, що Україна зможе накопичити до кінця травня більше, ніж є зараз, і суттєво посилитися для того, щоб перебувати саме в обороні, вони достатньо такі високі, що це вдасться нам зробити. Хоча при цьому всьому, все ж таки треба розуміти, що
десь на сході, можливо, ще якісь тактичні дії з відступу доведеться застосовувати. Тобто, можливо, доведеться дещо відходити. Ворог продовжує тиск, і знову ж таки потрібно буде боронитися із північного сходу. Зростуть додаткові виклики і ризики. Але загалом, я думаю, що з точки зору того, щоб відбити саме ось цей наступ, про що нам говорять і наші партнери, і американці, то, в принципі, цього може бути достатньо. Це на першому етапі. А далі, знову ж таки, розумієте, ворог активізується, відповідно, інтенсивність боїв з нашого боку, інтенсивність використання боєприпасів теж зростає. Це природній процес. Їх треба швидко поновлювати. І щоб не виникла ситуація така, коли буде хвиле подібне, що підвезли, використали, знову ж таки чекаємо, тому що партнери мають поставити. Тоді знову ж таки сплеск активності, нанесли по ворогу доволі такі потужні удари і знову ж таки призупинилися. От головне, щоб не було цього. І тоді шанси відбити ось цей наступ, вони доволі таки високі. Ну, а щодо живої сили на фронті з нашого боку, зрозуміло, що через там ухвалені закони щодо мобілізації не так швидко поповняться лави наших бійців. Але, тим не менш, сьогодні, тим паче, Верховна Рада ухвалила ще й закон, який дозволяє деяким категоріям ув'язнених, власне, мобілізуватися до Збройних сил України. Ну, і, як заявив уже Арахамія, загальний мобілізаційний ресурс серед ув'язнених може становити 15-20 тисяч людей. Що ви думаєте про цю ідею і, власне, от з цих 15-20 тисяч людей, наскільки це буде відчутно для нашої армії? Ну, я скажу, що, мабуть, не настільки відчутно, як би хотілося. Правда? Все ж таки, тут треба розуміти. Насправді, закон доволі таки контроверсійний, тому що в ньому як є плюси, так є і мінуси. І мені здається, що цей закон, мабуть, ще пройде доволі таки серйозне проходження, скажімо так, дебати і узгодження перед тим, як його президент підпише або не підпише. Тому що я думаю, що ще буде це обговорюватися з точки зору позиції у війську. Тому що я знаю, зі свого спілкування далеко не всі командири в захваті від такої ідеї. Я не кажу, що вони помиляються, чи, можливо, там доцільно все ж таки. Я просто кажу про те, що вони кажуть. От і все. Просто це констатація факту. І я думаю, що тут потрібно це рішення вивчити, співставивши на шальках терезів, ну, тобто зваживши, що ці 15-20 тисяч – це, звичайно, ну, скажімо так, візьмемо там 3-4 бригади, добре укомплектовані, якщо ми візьмемо за складом, звичайно, якщо їх озброїти, навчити, це, безумовно, закривати певні ділянки фронту можна, звичайно. Тут не применшиш, навіть якщо це не так багато. Але з іншого боку, потрібно на шальки терезів покласти морально-психологічне забезпечення бійців, наскільки це буде прийнятно саме серед військових. І все, якщо їм це прийнятно, якщо настрої такі, що це можна, якщо більшість командирів каже, що їм це теж окей, і вони готові командувати таким особовим складом, тоді, мабуть, це абсолютно доцільно. Якщо ж будуть певні питання виникати безпосередньо з війська, тоді, можливо, це буде почуто і президентом, і в Офісі президента, і, можливо, будуть якісь зауваження подальші, після яких цей законопроект знову ж таки може бути ухвалений. Можливо, я не виключаю цього. Побачимо, яка буде реакція. Тут уже все ж таки залежить від президента України. Він вже має повне право підписувати цей закон, і він набуде чинності, або його не підписувати і повертати з зауваженнями. Але я думаю, що зараз ці дискусії їх викличуть. Чому їх раніше не було, можна запитати, тому що все ж таки закон розглядався і ухвалювався. Можливо, вони були, але на тлі інших новин, іншої інформації, інформації з фронту, інформації про допомогу, про можливий російський наступ на Харківщині. Ну, маса є питань. Загалом про мобілізацію, не тільки там ув'язнених чи засуджених. Тобто все одно воно десь загубилося. А зараз, я думаю, що буде привід знову ж таки про це поговорити, тому що, як на мене, все ж таки рішення, воно дещо неоднозначне і найголовніше, як воно буде у війську оцінене.
Ну, так само ще важливо, щоб деякі, ну, скажімо так, злочинці, назвемо їх так, щоб це не був спосіб, власне, не нести те заслужене і справедливе покарання, яке б вони мали нести, скажімо так. Добре, давайте ще прийдемо до сьогоднішньої атаки, масованої атаки по території нашої держави. Це вже п'ята така атака на нашу енергетику впродовж цієї весни. Ну, і ми бачимо, на жаль, що суттєвий відсоток ракет і, власне, не знищений, і фактично не вдалося нашим повітряним силам знищити жодної балістичної ракети впродовж цієї ночі. На ваш погляд, з чим це пов'язано? Чи росіяни почали, ну, скажімо, майстерніше завдавати цих ударів і ускладнювати роботу нашої ППО? Простіше кажучи, чому, здається, що стало гірше, ніж було? Насправді, якщо подивитися чисто з математичними підрахунками, за статистикою, набагато гірше не стало. Ну, тобто, в принципі, я скажу, що наш коефіцієнт, якщо подивитися, він не вибився дуже сильно з середнього коефіцієнту збитих ракет. Він не покращився істотно, на жаль, але він сильно і не погіршився. От, власне кажучи, те, що треба розуміти, комбіновані атаки, так, ракети роблять все для того, щоб заплутати наші системи ППО. Нам десь треба ще посилитись, це ж не секрет, саме тому Україна, президент України, міністр закордонних справ, всі постійно от на всіх форумах наполягають на тому, що нам потрібно більше систем ППО. Ну, зрозуміло, для того, щоб протидіяти більш ефективніше ворогу. І тільки це здатно посилити нас. Я думаю, що протягом цього літа Україна посилиться додатковими засобами ППО, що Захід, в принципі, нам надасть, не дасть, скажімо так, ну, знаєте, вибачте, добити нашу енергетичну систему, щоб ми вже взагалі не могли війти в опалювальний сезон, ну, там, щоб вже взагалі була якась катастрофа. Ну, тому, власне кажучи, ось така ситуація станом на сьогодні, ну, коефіцієнт ми сильно не погіршили насправді. Просто що так, воно здається, що стало гірше, бо були масові атаки раніше, на тлі того, що не вистачало систем, десь пропустили, все вимушено. І, ну, скажімо так, створилося таке тло, я з вами тут погоджуюсь, з точки зору настроїв, емоцій, воно так відчувається. Але з точки зору сухих розрахунків, в принципі, ситуація не настільки погіршилась. Єдине, що дійсно час, бо справа в тому, що зараз, розумієте, зараз воно не для всіх помітно, здається, тому що все ж таки справа йде до літа, і дні стають довшими, і опалення не потрібне вже там, в принципі, і це не пізня осінь чи зима, коли настільки вже гостро ти залежиш від усього в електриці, тому що ти навіть і в 5-й годині вечора вже бачити нормально нічого не можеш там в своїх домівках чи офісах. Ну, то це зрозуміло. І воно не так відчувається, за виключенням Харкова, за виключенням Донеччини, за виключенням там Херсону, ну, або Сумщини, там, де ворог наносить удари. Тут воно все ж таки не настільки відчутно. Але при цьому всьому треба розуміти, що простежуються тенденції з боку Росії до системної роботи по українській енергетиці. І вони оцю системну роботу вони не відступають. Бачите, що щоб там Шойгу не говорив на колегії Міністерства оборони, що вони будуть зривати логістику, що вони там будуть, значить, наносити удари по об'єктах, щоб не давати транспортувати допомогу західну. Все одно вони наносять удари по об'єктах енергетики. І вони продовжують, тому що є відчуття у ворога таке, що вони можуть зробити дуже багато для того, щоб зривати опалювальний сезон на осінь. І таким чином пробувати деморалізувати ситуацію в тилу. Я думаю, що це Захід розуміє, як було в 2022-2023 роках, коли був черговий виток ракетного терору, і коли нам все ж таки допомогли з ППО більшої кількості. Але чому тоді зараз і впродовж весни ворог активно вдається до таких дій, тому що до початку опалювального сезону ще достатньо багато часу, відповідно, у наших енергетиків багато часу, аби усувати наслідки і лагодити систему, ну і так само у наших партнерів багато часу, для того, аби, ну, відносно багато, аби мобілізуватися і передати більше систем протиповітряної оборони. Росіяни ж також це розуміють. Ну, справа в тому, так, воно ж мобілізуватися і передати системи – це актуально. Вони чим скористалися? Вони скористалися тим, що
Розумієте, чим ворог скористався? Вони відстежували принципи забезпечення нас, продумували, яким чином Україна може забезпечуватись ракетами, і вистежували ось цю сезонність, що, можливо, Україна отримала більше ракет для на осінь-зиму, для того, щоб протидіяти ракетному терору проти енергетики. І що можуть переключитися на весну-літо під захист інших об'єктів, відповідно, забезпечення буде йти, але було зрозуміло, що оскільки відсутня американська допомога, то з цим можуть виникати питання. Це ж було зрозуміло, і про це писали західні медіа. Не треба було особливо там кудись вдаватися. «Нью-Йорк Таймс» ще в лютому написала, я пам'ятаю, про те, що України можуть до березня закінчитись ракети, потім до кінця березня. Про це писали, говорили, це взагалі все було. Ну, ворог це все читав, вони це все моніторили, провели певний аналіз. Подивилися і зрозуміло, що давайте ми вчинимо ось такий нестандартний хід, коли, можливо, певні системи зараз ППО прикривають інші об'єкти, і спробуємо вдарити по енергетиці, коли цього не чекають, саме в той момент. Ось що вони і зробили, в принципі, думаючи, що це принесе результат. І тому продовжую знову ж таки. Тут питання в тому, що дійсно часу ще є до опалювального сезону, але ж підготовка йде, і плюс деякі об'єкти, на жаль, особливо Харків, Харківщина, вони доволі такі, ну скажімо так, потрібен дуже серйозний період часу, щоб їх відновлювати. Ну і особливістю, власне, цієї атаки, якщо можна так сказати, стало використання ракети Х-101 буквально із конвеєра, як пише Defense Express. Судячи із фото уламків, видно, що цю ракету виготовили лише в другому кварталі цього року. Цікаво, що в цієї ракети майже удвічі збільшена бойова частина. То, на ваш погляд, про що це свідчить? Про те, що дійсно, ну, скажімо так, небагато росіян запасів, і вони змушені от буквально з конвейеру атакувати нашу територію. Чи от конкретно ці ракети, знову ж таки, більше з більшою руйнівною силою були потрібні росіянам для цього обстрілу? Ну, не виключено, що вони таким чином вирішили їх протестувати. Угу. Я би не виключав, що вони саме з більшою бойовою частиною вирішили зробити практичні такі ось стрільби тестові. Але загалом, я думаю, що якщо Китай дійсно дотримується тих обіцянок, про які говорили Франції, про те, що будуть контролювати постачання технологій подвійного призначення, яке може йти до Росії і з яких, зокрема, виробляються безпосередньо ракети, то я думаю, що ситуація може погіршитись з виробництвом у Росії. Але, знову ж таки, сумнівно, що це на 100% загалом зупинить це виробництво, але погіршити суттєво може. Ну і ще цікава інформація напередодні була, повідомляли про те, що фактично дослідники вивчили уламки трохи більше, ніж 20 ракет північнокорейського походження із тих 50, які вже були запущені Росією по території нашої держави. І от виявляється, що близько половини ракет КНДР, вони, власне, втратили запрограмовані траєкторії або ж вибухнули в повітрі. На ваш погляд, знову ж таки, що ми маємо розуміти з цієї інформації, і чи може це означати, що ну Росія фактично не буде далі їх використовувати через таку обмежену ефективність? Боюсь, що буде. Справа в тому, що все ж таки вони ж мету ставлять їх не для високоточного використання, а для терористичних ударів. Ну щось вибухне в повітрі, а щось туди летить. Залежно від того, скільки їх поставили. Все ж таки північнокорейці. Я думаю, що все ж таки вони їх будуть, тому що мета ж, яка ставиться перед цими ракетами, ну просто вдарити, влучити кудись в райони місцевої забудови, в Харкові, в інших містах. Тобто ось це та ціль, яка переслідується. Незважаючи на те, що їхня ефективність дійсно зменшена, але я думаю, що застосовувати, на жаль, вони їх будуть. Тут добре, звичайно, що їх інтенсивність, ефективність менша, тому що особливо, які вбиваються в повітрі, і все ж таки, ну, це від цього значно менше руйнувань, ніж від потрапляння. Але тим все одно, якщо навіть 50% будуть десь падати, влучати, разом з тим, це все одно той інструмент, який вони будуть використовувати. Ну так. Дякую вам дуже, що долучили сьогодні до нашого ефіру, пане Олександре. Дякую. Друзі, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку. Я, на сам кінець, маю для вас ще важливу інформацію. Очільник Пентагону підтвердив призупинення партії військової допомоги Ізраїлю.
Ллойд Остін каже, що Сполучені Штати ухвалили рішення зупинити постачання боєприпасів великої потужності до Ізраїлю в контексті планів ізраїльського уряду здійснити наступ у місті Рафах на півдні сектору Гази. Про це Остін сказав на слуханнях у Комітеті Сенату з питань асигнувань сьогодні. Очільник Міноборони Сполучених Штатів зазначив, що адміністрація Джо Байдена від самого початку виступала проти операції Ізраїлю в Рафаху, не враховуючи і не захищаючи цивільне населення, яке в цьому районі бойових дій. І знову ж таки, як сказав Остін, оцінивши ситуацію, цитую, ми призупинили постачання однієї партії боєприпасів великої потужності, ми ще не ухвалили остаточного рішення щодо того, як діяти далі, додав Остін. Я нагадаю, що ЗМІ з посиланням на американських посадовців повідомляли, що поставка зброї, про яку йдеться, містить 1800 бомб вагою 907 кілограмів і 1700 бомб вагою у більш ніж 200 кілограмів. Напередодні ізраїльські військові наказали десяткам тисяч мирних жителів почати евакуацію із прилеглих східних частин міста Рафах перед, як вони зазначили, цитую, обмеженою операцією з ліквідації бойовиків Хамас. Ну і не секрет, що американці засуджують, так, і неохоче явно ставляться до таких дій ізраїльського уряду. Зокрема, президент США Джо Байден зараз фактично перебуває, знову ж таки, як пишуть ЗМІ, під усе більшим тиском з боку однопартійців з Демократичної партії, які вважають, що Ізраїль порушує гуманітарне право в Газі та вбиває цивільне населення, зокрема і американською зброєю. Ну, а минулого місяця сам американський лідер назвав помилкою підхід Нетаньяху до операції у секторі Гази та закликав до перемир'я. Будемо стежити, звісно, за тим, як розвивається ситуація в ізраїльсько-палестинській війні і війні Ізраїлю, точніше, проти бойовиків Хамас, яка ця війна була спровокована саме хамасівцями. Але так чи інакше, напередодні, до речі, Сі Цзіньпінь, який перебував з візитом у Парижі, з Еммануелем Макроном домовлялися про так зване олімпійське перемир'я і має стосуватися воно не тільки України за задумом Макрону, а також і сектору Гази в цілому ситуації на Близькому Сході. Тому будемо бачити, як в цій ситуації буде діяти уряд Ізраїлю, ну і, власне, так само будемо стежити за заявами з боку західних посадовців, ну, в першу чергу, зрозуміло, з-за океану. Саме Сполучені Штати є найбільшим партнером Ізраїлю. Що ж, ми продовжимо обговорення найважливіших тем цього дня, але після тривалої паузи, тому залишайтеся разом із 24-м.